За декілька днів на Закарпатті відбудеться музичний фестиваль. Координатори Поляна Мюзик Фестивал запевняють, що час проведення фесту сприятливий. Євгенія Стрижевська жартома каже, можуть дати приклад політикам домовлятися. Особливо, коли на сцені виконавці різних країн. Я думаю, що і переважна більшість наших людей, всіх українців, всі ми дуже є втомленими від політики, як такої, те, що ми зараз робимо, і робимо в такий, може, комусь видасться, що це не дуже сприятливий час. Якраз ми вважаємо, що ми навпаки можемо наших політиків і нашу владу вже починати вчити. Починати вчити домовлятися. Ще один із числа організаторів Ген Забарило запевняє, у нашій країні відсутній розвиток креативних індустрій. Тому взяли за правило створити унікальний фестиваль з такими ж виконавцями. Як додає чоловік, ці музиканти матимуть змогу виступити на одній сцені із справжніми зірками. Зірки – це добре, але їх багато. Один краще іншого, а унікальні люди на території – їх дуже мало. І їх треба шукати. Цим ми і займаємось наразі. Тому запропонували тих унікальних людей, яких ми відкрили тут. Гадаємо, що всі люди, всі закарпатці, звичайно, будуть підтримувати своїх, тому що грати на одній сцені з великою зіркою – це для початківця дуже незвичайний досвід. Також на фестивалі гостів чекає вокальний майстер-клас та особлива пропозиція музикантам від організаторів. У рамках проєкту організатори проведуть концерти, на яких музиканти Ужгорода зможуть позмагатися між собою. В цьому проєкті ми запропонуємо вам так звані імпровізаційні вечірки, де на протязі року в місті Ужгороді будуть відбуватися концерти, де музиканти міста Ужгорода зможуть грати один з одним, створювати нові гурти, експериментувати, і до кінця року, я думаю, ми предоставимо нові гурти цікаві. Поляна Мюзик Фестивал відбудеться з 9 до 11 вересня. На двох сценах виступать виконавці з України, Польщі, Білорусі, Франції та Угорщини.